Термінова заява Тарнавського про Авдіївку. Українські бійці закріплюються на нових позиціях. Зеленський терміново виїхав на передову. Далі випуску про все по порядку. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку і переходимо до новин. Після відходу з Авдіївки українські військові закріпилися на нових позиціях. Про це повідомив генерал Олександр Тарнавський. Він зауважив, що окупанти продовжують тиснути, але сили оборони справляться з їх штурмами. Цитую, на Авдіївському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога в районах Новобахмутівки, Ласточкиного та Первомайського. Тут українські військові закріпилися на нових рубежах оборони та успішно відбивають спроби російських окупантів розвинути наступ. Кінець цитати. Навіть попри втрату Авдіївки та брак боєприпасів, жодної критичної ситуації на фронті немає. У цьому переконаний військовий експерт Роман Світан. Ось що він сказав у нашому ефірі. Послухаємо. До критичної ситуації далеко, і вона взагалі невозможна. В Україні критична ситуація просто невозможна. За счет рек, за счет большой территории, за счет большого количества населения. То есть критическая ситуация как таковая вообще, за нее нет смысла говорить. Прошлогодний потенциал наступательные россияне будут использовать до выборов Путина. Ну так вот еще месяц они однозначно будут двигаться. Після відходу з Авдіївки на нові рубежі оборонятися стане дещо легше. Чому, пояснив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Увага на екран. Цікаво, як будуть діяти вони, їхній контингент, який на Мар'їнському напрямку, чи будуть вони пробувати з'єднувати, чи ні, як вони будуть рухатися. Але те, що зараз ще так ідуть активні бої, це безумовно. Дійсно так, але правильно, нам буде тут уже дещо значно легше, ніж, скажімо, коли ми фактично в умовах оточення, принаймні з точки зору тієї ж логістики. А тут зараз подивимося, поки що інтенсивність висока, наскільки ворог її зможе підтримувати в районі от на Авдіївському напрямку, який час? Росіяни в Авдіївці діяли так само, як при захопленні Бахмута. Однак українські сили змінили тактику. Про це каже військовий експерт Дмитро Снігирьов. Давайте послухаємо. Окупанти повторили свій досвід боїв в районі Бахмута. Взяли під контроль локації Збройних сил України і таким чином створили загрозу оперативного оточення українського групування на цьому напрямку. Варто відзначити, що на відміну від Бахмута політичним керівництвом було зроблено певні висновки. І відповідно, ми не побачили, на наше щастя, другої серії під назвою «Авдіївка-фортеця». Було прийнято єдине правильне рішення щодо виведення підрозділів Збройних сил України на заздалегідь підготовлені позиції. Після того, як ЗСУ суттєво виснажили армію РФ Авдіївці, їм цілком під силу стримати подальше просування окупантів. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони запевняють, що мають знімки із підтвердженням. Українським військам не бракує підготовлених оборонних позицій на захід від Авдіївки. Ба більше, у стримуванні росіян поможуть нові підрозділи, які командування перекинуло як підкріплення. Тож американські фахівці констатують, ЗСУ займуть і утримуватимуть нові позиції проти загарбників, які зазнали шалених втрат в Авдіївці. Далі цитую. Російські війська, що зазнали значних втрат в особовому складі і техніці при захопленні Авдіївки, імовірно, досягнуть кульмінації, коли зіткнуться з відносно свіжими українськими підрозділами, які займуть підготовлені оборонні позиції. Кінець цитати. Наступною ціллю росіян може стати Куп'янськ. На цей напрямок командування РФ стягнуло 42 тисячі окупантів. Крім цього, купа озброєння – 500 танків, понад 650 бойових броньованих машин, 430 артилерійських систем та ще понад 150 РСЗВ. Про це повідомив речник УСУ «Хортиця» Ілля Євлаш. Однак він зауважив, що українські військові заздалегідь підготувалися до нового наступу загарбників. Цитата. Окрім того, наші хлопці використовують озброєння, яке максимально потужно дозволяє завдавати противнику вогневого ураження. Так, звичайно, що цю кількість не можна недооцінювати. Воно, звичайно, що є, їде і стріляє. Але варто пам'ятати, що завдяки мужності та героїзму наших захисників вдається стримувати цю велику армаду противника протягом дуже великого проміжку часу.
Кінець цитати. Щоб підтримати бійців, на Харківщину приїхав і президент Зеленський. Він відвідав командний пункт батальйону 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вона одна з тих, хто боронить Куп'янськ. За словами Зеленського, на місці він обговорив важливі питання з командиром бригади, а також поспілкувалися з воїнами і вручив їм нагороди. Нагадаю, що видання Forbes ще на початку лютого писало про підготовку РФ до масштабного наступу на Куп'янськ. Мовляв, Путін хоче захопити це місто до виборів президента в середині березня. Для цього буцімто на цю ділянку окупанти стягнули стільки сил. Натомість українське командування і влада переконують – готові до будь-якого розвитку подій. Друзі, як вважаєте ви, чи вистачить Путіну та його армії після втрат в Авдіївці піти в масований наступ на ще одному напрямку – під Куп'янськом? Заздалегідь дякую вам за відповіді. На цьому все. Побачимось у наступних випусках.